Серфінг із козою. Американець із Каліфорнії навчив тварину підкорювати хвилі на дошці. Дана Макгрегор вже впродовж 10 років катається разом зі своєю домашньою козою на прізвисько Пісьмо. Каже, що тварина долучилася до спорту випадково, просто одного разу пішла із ним на пляж і здивувала господаря своєю любов'ю до хвиль. Тепер, за словами Макгрегора, він найбільше полюбляє саме ті моменти, коли на дошку вони стають разом із козою. Я почав тренувати пізму, коли їй було 6 місяців. Вона швидко звикла до води, до малих хвиль. У пізму дивовижне відчуття балансу, тож те, що вона зможе вільно кататися, було лише питання часу. Я знаю, яка це радість упіймати хвилю. І, схоже, пізму відчуває те саме.